Ярослава Клименюк День народження Жила колись велика чорна хмара. Вешталася вона світом, спостерігала за всіма та мріяла знайти чудове місце і мороком своїм огорнути його з усіх боків, щоб подивитися, як виживатимуть люди в цій безпросвітній імлі. Уявляла, як вони, перелякані й розгублені, коритимуться її волі та виконуватимуть усі її забаганки. А потім вона піде далі і огортатиме мороком інші місця, доки світло не зникне зовсім, і вся планета не перетвориться на її імперію темряви. Була ця хмара зла і божевільна. Білі хмаренки, які так люблять розглядати люди. І своєю уявою надають їм різних форм тваринок, сердечок, кораблів і взагалі будь-чого, чорна хмара зневажала. Її друзі були достоту однакові, чорні, як і вона. Летіла собі хмара і натрапила на дивну країну красиву, квітучу, родючу, з людьми вільними, завзятими та веселими. Усе вони робили із душею, працювали, святкували. Співали, любили та жартували. Вони дуже багато сміялися з себе і з усього довкола, жарти їхні були дотепні, та не злі. Саме ця веселість і безтурботність їхньої натури змусила Хмару зупинитися і пильно придивитися до цієї чудової країни. Я зроблю так, що вам буде не до сміху, думала вона. Вона ще трохи політала, пороздивлялася навколо та вирішила спершу розколоти цю країну. Покликала вона своїх чорних друзів, і запустили вони такі потужні блискавки, що розчахнули землі ці чудові, мов ножем на різні половини. Втішалася хмара своїм чорним злочином і думала більше не співатимете і не сміятиметеся, робитимете все, що я накажу. Намагалися люди об'єднати свої землі, але безупинні блискавки чорних хмар уражали їх і стримували від наближення до мети. Чорну хмару турбувало, що, нехтуючи своєю безпекою, ці люди не покидали спроб відновити й об'єднати свою країну, і, що найбільше її дратувало, вони досі співали, раділи, любили та сміялися. Я налякаю вас так, що ви забудете, як сміятися, думала вона. Густа темінь буде насуватися звідусіль. Чорний морок поглине ваш сміх, і я побачу, як зникатиме у тьмі підземелля ваша хоробрість, завзятість, веселість і любов. Зібрала хмара ще більше своїх друзів, чорних хмар. І вдарила тисячами блискавок по країні. На кілька годин і справді зник сміх. Біда, що без дощу росте, страшною навалою насунулася на країну. Та, зневажаючи клятий морок, чоловіки всієї країни піднялися на її захист, узяли зброю і почали розстрілювати хмари. А чорна хмара скаженіла від люті та знову збирала своїх друзів. Їх ставало набагато більше, ніж тих. Хто чинив їм опір. Не знаючи, що робити, хмара засипала країну снігом. Це ускладнило боротьбу. Тільки не знала Хмара прислів'я цієї країни хто життя полюбив, той страх загубив. А життя, мир і свободу цінували в цій країні понад усе. Поки боєздатна частина населення боролася з навалою, інша, переважно жінки та люди похилого віку. Робила свій посильний внесок у спільну справу вони рятували дітей і ховали їх у підвалах і в метро. У столиці цієї країни було багато станцій метро, і там перебували тисячі людей. Пригнічені, налякані, знесилені, вони були в розпачі, і більшість із них не знала, що робити, і почувалася безпорадною та непотрібною. На одній зі станцій метро з'явився дідусь маленький, непримітний. Він підходив до людей, сідав і розмовляв із ними. Чому, синку, невеселий? запитав він хлопця. Хіба не розумієте, обізвався той. Я не вмію хмари розстрілювати і не знаю, чим допомогти. А що ти вмієш, синку? поцікавився старий. На трубі грати. То заграй, любий пісню, яку вся країна знає. Та так заграй, щоб увесь світ почув, сказав дідусь і пішов далі. Чому сумуєш, красуне? запитав у молодої жінки. Ой, дідусю, відчуваю себе негодящою, і сльози заливають очі. Як допомогти іншим, не знаю? Упевнений, не сльозами, сказав старий. Допомагай тим, що вмієш найкраще робити. Ти чим займаєшся? Я на радіо працюю. Так це ж чудово. плеснув у долоні дідусь. Читає дітям казки. Ви ж цілі радіопостановки робили, чи як це зараз називають, аудіоп'єси. Називайте, як хочете, усміхнулася молода жінка. Озирнися навкруги. Скільки тут дітей? Залучай їх до участі, з них виростуть наші майбутні радіо і телеведучі та відомі блогери, а деякі стануть всесвітньо відомими зірками театру та кіно. Негай часу, Люба. Робота є для кожного. Молода жінка усміхнулася знову. Дякую вам, сказала вона. Як це я сама не здогадалася? Вона обійняла і поцілувала дідуся та відчула на душі легкість і спокій. Дідусь пішов далі і підсів до іншого літнього чоловіка. Ви, як і я, не знаєте, чим допомогти? запитав той. Чому я знаю, ви чим займаєтеся? Був футболістом, за віком розстрілювати хмари не взяли, а кому в метро футбол потрібен. Ви просто необхідні нині, майже скрикнув дідусь. Тримайте. Він дістав із турбини м'яча. Навчіть хлопчаків ногою м'яча підбивати. Це ж така майстерність. А В них час є, усе одно без діла сидять. Мені, чесно кажучи, це ніколи не вдавалося, а з них виросте ваша зміна. Ви маєте рацію. Дякую, сказав дідусь дідусеві і, взявши м'яча, пішов збирати команду. Чому, люба моя зажурилася? підсів дідусь до дівчини. Як не журитися, дідусю? Я нічого не вмію, щоб допомогти країні тієї хмари здихатися. А хто ти, доню, за фахом? Я співачка. «От такої!» – голосно сказав дідусь. А де ж пісні? Кому вони зараз потрібні? сумно зітхнула дівчина. А ти заспівай, то й побачиш, підморгнув дідусь, і серце дівчини наче розкрилося і наповнилося співом. Вона встала, заспівала, та почула, що тисячі голосів підхопили її спів, і луна в метро понесла їхню пісню по всіх станціях. Чом не співаєш? запитав дідусь у іншої жінки. Та я не дуже вмію, відповіла та. Я вчителька математики, а не співів. Але кому нині потрібна математика? Отакої, знову не втримався дідусь. Ти як малою була у класики грала? Звичайно. Тоді тримай крейду, і стрибай та вчи малих рахувати, а потім разом таблицю множення вивчайте. Не гай часу. Жінка розцілувала дідуся. Дякую, щиро дякую, тільки і повторювала вона. Чому сидиш, як із хреста знята? Спитав дідусь молоду струнку дівчину. Ой, дідусю, я нічого не вмію, крім танцювати. Це моя професія, але хіба ні до танців? А коли ж іще люба, саме зараз, танцюй, хай усі бачать, що наші дівчата вміють, та малих навчай. Он бачиш, сидить дівчинка тоненька, як балеринка. Іди й навчи її та усіх охочих танцювати. Дідусю, ви неймовірні, дякую, відповіла дівчина. Усміхнулася і легкими, як у Янгола, кроками полетіла до стрункої дівчинки. Вони вже розмовляли і усміхалися, а дідусь рушив далі. Він побачив жінку, яка сиділа та плакала тихенько в хустку, підсів до неї і запитав Щось сталося, доню? Хіба не знаєте, що непроглядна темрява сунеться на нас? Темрява ночі не така страшна, як темрява душі. Коли злоба, безправ'я та ненависть заволоділи душею, і зник там світлий вогонь любові, ото біда і темрява. Жінка припинила плакати, глянула на дідуся. Насправді, темрява не існує, вів своє дідусь, це лише слово, що означає відсутність світла. Та ми всі знаємо, що сонце зійде, оскільки воно завжди так робить, і світло засяє. Бо нікуди не зникає. Дідусь обняв жінку і запитав ти ким працюєш? Я звичайна прибиральниця, відповіла та. Звичайна. майже скрикнув дідусь. Ти станеш героїнею, бо коли зійде сонце, усі побачать, що прибрати, вимисти, вичистити потрібно всю країну. Всюди треба буде навести лад і повернути затишок усім. Негай часу збирай команду. І замість сльози лити, забезпечте людям затишок тут у метро. Хто ж як не ти? Жінка підвелася, витерла сльози та посміхнулася. Вона розправила плечі, і дідусь побачив молоду і красиву дівчину, яка випромінювала гідність і відчувала свою необхідність у житті спільноти. Трохи далі сиділа дівчинка років десяти і плакала. Сів дідусь біля неї, дістав із кишені носову хусточку і витер їй оченята. Таким красуням плакати не можна. Чого це, усі можна, а мені ні? повернулася до дідуся мала. Тобі ні, ніяк не можна. Здивована дівчинка дивилася на незнайомого дідуся. Акторки мають бути красивими, зібраними, щоб люди ними захоплювалися, кому потрібні червоні очі і носи зі шмарклями. Дідусь скорчив неприємну гримасу і глянув на малу. Та розсміялася і пошепки запитала Ви свідки, знаєте, що я акторкою хочу стати? Так це ж видно. Дідусь дістав із мішка красиве червоне яблуко. Ось, пригощайся. простягнув його дівчинці. Дякую, сказала вона і взяла яблуко. Тільки я ще зовсім мала, ходжу до школи і майже нічого не вмію. Головне слово тут майже. Давай розберемося, може, щось вмієш. Що тобі найбільше в школі подобається? Дівчинка пожвавішала, усміхнулася і довірливо прошепотіла: Я люблю читати та вчити на пам'ять віршики, особливо смішнючі. І багато таких, як ти кажеш, смішнючих віршиків ти пам'ятаєш? доволі стримано і серйозно запитав дідусь. Цілу купу прошепотіла мала. Може, почитаєш мені якісь? Ховаючи у вусах сміх, майже байдуже запитав дідусь. Дівчинка встала, прокашлялася і почала. Вірш не знала, автор Грицько бойко. Пита бабуся у онуки, чи ти помила добре руки? А як же милочка в одвід. Помила з милом, так як слід. А де бабуся знов питає. Водежу хаті в нас немає. Немає? здивувалась Мила. А я не знала і помила. Мала прочитала вірша красиво і досить голосно. Люди навколо вже сміялися і плескали в долоні. Догадлива Соня, автор Євген Бандуренко, ще голосніше анонсувала дівчинка. Почепивши окуляри, почитать дідусь приліг. Та, одначе незабаром сон старого підстаріг. Поруч бавилася Соня, і матуся їй кива. Ти б зняла із нього, доню, окуляри, щоб просоння не розбив він їх, бува. Розвело дівча руками, в оченятах блиснув сміх. Знять? А як же сни він, мамо, буде бачити без них? Почувши оплески та сміх, люди почали підходити до невеличкого гурту, що зібрався навколо дівчинки. Вона вже почувалася зіркою. Весело і сміливо вона оголосила наступного віршика. Геть усе на світі, авторка Галина Малик. Геть усе, усе на світі Переплутав хлопчик вітя. Каже: Діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в парукарні. Ми книжки берем в аптеці Ліки у бібліотеці. Отакий От вітьок дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в. Мала приклала долоньку до вуха, наче чекаючи на підказку, і усі хором діти та дорослі закричали в школі, а комбайн працює в полі, залунали голоси. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці. А книжки в бібліотеці. По закінченні вірша вже майже вся станція метро сміялася та плескала в долоні. Мала підійшла до дідуся й обійняла його, а він притис її до свого серця, і вона відчула, як теплі сльози течуть із його очей. Не сумуйте, дідусю, сказала вона і витерла його очі хусточкою, яку він їй дав. Та то я доню від сміху. Запевняв її дідусь, ти справжній талант, я це одразу помітив. Він гладив малу по голівці і усміхався. А кажеш, майже нічого не вмію, зовсім мала, смішно кривлявся дідусь. Дивись, як ти розвеселила людей. Як розвіємо хмари, вони будуть купляти квитки на твої концерти, сидіти в красивих залах, у зручних сидіннях і сміятися до сліз. Як оце я зараз. Мала знову обійняла дідуся й прошепотіла Хто ви, дідусю, і звідки у вас наприкінці лютого яблука, наче тільки з дерева зірвані? Нічого від дітей не приховаєш, усміхнувся дідусь. Он тебе кличуть, ще просять віршиків Біжи, мала, даруй людям радість, а хусточку бережи вона чарівна і багато сліз осушить. Усміхнена дівчинка поцілувала дідуся і побігла читати вірші. А хусточка дійсно була чарівною, бо коли мала витирала нею чиїсь сльози, усі заспокоювалися, цілували дівчата, казали, що плачуть від сміху чи щастя. А дідусь знову підвівся і пішов далі. Ще один хлопець, років шістнадцяти, привернув його увагу. Дідусь присів біля нього і запитав Як ти, синку? Мені дуже страшно, відповів той. Не варто боятися, любий. Страх це лише погана звичка, а поганих звичок треба позбуватися. Поглянь навколо, ти не один. Нині вся країна проти біди об'єдналася. Кожна людина зараз герой. Військові, які хмари розстрілюють, жінки, які дітей рятують, мужні водії, які вивозять жінок і дітей у безпечні місця та розвозять допомогу, незважаючи на небезпеку. Люди, які приймають як рідних, зовсім незнайомих їм людей, пожежники, котрі не дають спалити країну, мирні люди, які захищають кожен будинок, кожну вулицю свого міста, хіба всіх перелічити. Дідусь із любов'ю подивився на переляканого хлопця і запитав А ти вже визначився, ким будеш? Шеф кухарем, відповів хлопець, дуже люблю готувати. От бачиш, а сидиш байдикуєш. Он підвезли їжу. Іди, шефе, допомагай бутерброди робити. Я прийду до тебе, коли ресторацію свою відкриєш. Приймеш? Хлопець вперше усміхнувся. Так, відповів. А дівчина в тебе є, є, тільки, на жаль, зараз не поряд, сказав хлопець і зашарівся. Молодець який. От і пиши про кохання. Ти ж чоловік, підтримуй усіх, не гай часу на страхи. Не до того нині, синку. Дідусь подивився прямо в очі хлопцеві, і той відчув себе бадьорим і сміливим, ніби прямо тут, в його тіло, влилася легкість і хоробрість, а на серці запанував спокій. І, як казав Олесь Гончар, доки на світі будуть закохані, журитися нічого. Дідусь підморгнув хлопцеві, обійняв його і пішов. Так і ходив дідусь по всій землі, яку їм лана накрила. Хмари блискавками палили і трущили все довкола. А дідусь усе ходив і допомагав людям, роздавав їм яблука, витирав сльози, вислуховував і підбадьорював. Нарешті настав день, коли всі хмари розстріляли. У них більше не лишилося блискавок. А коли розірвалася найбільша чорна хмара, вона випала на землю дощем. Цілий тиждень дощ змивав біль, наругу, кров і попіл, просто неба під зливою. Люди прибирали свої міста і готувалися до нового життя. Вони знову сміялися, і сльози, що водночас котилися з очей, здавалися лише краплями дощу. Майже всі у розмовах згадували старого, що допомагав людям, і лише словом їхній дух підіймав, як встиг він обійти всю країну, хто він? Де знаходив ті правильні слова? Кажуть, сам Бог перетворився на звичайну людину і ходив поміж нас, аби ми віри у себе не втратили? Може й так, хто зна. У той дощовий тиждень народжувалася зовсім нова, єдина, вільна, незалежна, непоборна нація, яка об'єднала свої землі, визволила себе і світ від хмар, від сліз, від страждань і страхів. Нація, яка почала відбудовувати свою прекрасну, квітучу, родючу країну, нація, яка знову працювала, співала, святкувала, сміялася, любила і понад усе, як завжди, цінувала життя, мир і свободу, нація, якій аплодували стоячи майже всі держави світу, нація красивих. Сильних духом гордих людей, які звуться українцями, і з попелу відродили вони свою Україну, яку як свободу люблять понад усе, З Днем Народження Україно! Слава Україні, героям слава!